Понад 50 років пані Олена віддала театру, понад 100 зіграних ролей, а ще роль дружини і мами. Така тривога і свято, хвилювання, ну, от всі такі перечуття, ну, просто і знову радість, бо я щаслива, що я дожила до такого ювілею. Я задоволена тим, що пригадали мою половинку, на жаль, якої рядом зі мною вже нема, але його теж пам'ятають. Про ювілей актриси не забули й чиновники. Квіти та подарунки жінка отримала в цей день від колег, заступника голови обласної ради Сергія Тарашевського, начальника управління культури Тернопільської облдержадміністрації Григорія Шергея.